Добрый день, уважаемые гости нашего пресс-центра, журналисты, зрители. Сегодня в городском пресс-центре Одессит отчет Департамента муниципальной безопасности Одесского городского совета о работе в 2020 году. Отчет представит директор департамента Виктор Кузнецов. Пожалуйста, вам слово. Дякую, доброго дня, шановні присутні. Хочу доповісти, що пріоритетними діяльності департаменту були і залишаються наступні напрямки. Перше – це вдосконалення роботи із зверненнями громадян та гарантування принципу реалізації їх конституційного права на захист власних інтересів під час звернень до органів влади та місцевого самоврядування. Таких звернень в минулому році розглянуто 4122. В тому числі 26 – це депутатські звернення, 61 – це звернення громадян, 24 – це інформація по зверненням з урядової гарячої лінії, і 1055 – це листування за основними напрямками діяльності. Друге – це реалізація рішень Одеської міської ради, її виконавчого комітету, розпоряджень міського голови щодо забезпечення громадського порядку та безпечних умов життєдіяльності на території міста. Протягом року в Одесі проведено 361 масовий захід загальноміського характеру. В 19-му, для порівняння, їх було 807. Така різниця – це наслідок того, що в минулому році вже вводився карантин, тому заходів було значно менше. Із цих 361 заходу в 265-ти департамент спільно з комунальною установою «Муніципальна варта», головним управлінням Національної поліції в Одеській області та управлінням патрульної поліції забезпечували охорону громадського порядку. З метою дотримання правил пожежної безпеки, а також перевірки працездатності автоматизованих систем пожежогасіння працівниками департаменту перевірено 190 освітніх закладів та 50 медичних закладів комунальної форми власності. Надані необхідні рекомендації по усуненню виявлених недоліків. Протягом року комісією з питань ТЕП і надзвичайних ситуацій виконкомом Одеської міської ради було проведено 42 засідання, на яких було розглянуто питання техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій та обмежувальні заходи з метою запобігання і поширення на території міста Одеси коронавірусу. За державним замовленням у 2020 році проведено навчання керівного складу і фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією та здійсненням заходів з питань цивільного захисту. Курси удосконалення керівних кадрів – 18 осіб, міські курси цивільного захисту – 144 особи, обласні територіальні курси цивільного захисту – 356 осіб. Проведено 83 заходи з питань цивільного захисту, з них 25 – спеціальних об'єктових навчань і тренувань, 58 протипожежних, протиаварійних тренувань, до яких залучалось 4231 особа. Третій напрямок – це розробка та забезпечення виконання міських програм, що спрямовані на зміцнення правопорядку, покращення умов життя, праці та відпочинку мешканців міста. Згідно міської комплексної програми «Безпечне місто Одеса» на 2020-2022 роки департамент, визначений головним розпорядником коштів для комунальних установ та затверджені бюджетні призначення. На виконання заходів програми спрямовано коштів бюджету міста у сумі 32 914 000 гривень. В тому числі передбачена субвенція з місцевого бюджету, державному бюджету. На виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в загальній сумі 19 721 тисяча гривень для наступних виконавців програми. Головне управління Національної поліції на загальну суму 5 мільйонів гривень. На ці кошти придбано 11 одиниць автотранспорту, 7 автомобілів Рено Сандеро, Рено Докер, Рено Меган, Хюндай, мікроавтобус Рено Трафік і так далі. Управління патрульної поліції в місті Одесі на загальну суму 4 мільйони гривень. За ці кошти проведено поточний ремонт та технічне обслуговування 6 службових автомобілів Toyota Prius, проведено відновлювальні роботи, придбано 25 GPS-трекерів з зовнішніми антенами, 10 персональних комп'ютерів, 4 багатофункціональні пристрої, 2 системи відеонагляду для 2 стаціонарних постів.
Наступне управління Служби безпеки, субвенція на суму 5 мільйонів гривень. За ці кошти придбано 2 автомобіля спеціального призначення, паливно-мастильні матеріали, військова частина 3012 Нацгвардії на загальну суму 1835 тисяч гривень. Придбано спеціальний мікроавтобус, який обладнано новими електронними засобами. Південне регіональне управління Державної прикордонної служби на загальну суму 3 886 тисяч гривень. На ці кошти придбано моторний човен «Бріг», 2 автомобіля, 5 систем та пристроїв нагляду охорони, 15 універсальних приладів для перевірки паспортних документів і 15 нагрудних відеореєстраторів. Як наслідок, вжитими заходами всіма структурами, які я перечислив в доповіді, на території міста вдалося скоротити кількість вчинених особливо тяжких злочинів з 513 в 2019 році до 378 та тяжких 4270 до 3997, пограбувань з 769 до 464, розбійних нападів з 126 до 73, незаконних заволодінь з 297 до 251, хуліганств з 97 до 59. Можливо, хтось скаже, що це виключно напряму робота підрозділів поліції, чи як наслідок цієї роботи, то я хочу сказати, що ця тенденція до суттєвого зниження кількості скоєних злочинів безпосередньо вуличних, вона має місце щорічно з моменту встановлення в місті системи відеоспостереження, яка дозволяє як профілактувати, так і оперативно розкривати злочини. Аналогічні тенденції також спостерігаються і в інших містах нашої держави, де встановлені такі системи. Департамент також координує діяльність комунальних установ, муніципальна варта, рятувально-водолазна служба Одеської міської ради, центр інтегрованої системи відеоспостереження та відеоаналітики міста Одеси 077. Комунальна установа, муніципальна варта, яку, мабуть, найбільше знають у місті, є ліцензованою Міністерством внутрішніх справ України охоронною структурою. Ліцензія на провадження охоронної діяльності затверджена наказом МВС України номер 357 18 року. Вказаній установі також створено одноіменне громадське формування з охорони громадського порядку. Практично весь персонал установи є колишніми військовослужбовцями або працівниками правоохоронних органів. Більшість співробітників пройшли службу в зоні АТО. Установа забезпечує охорону будівель органів виконавчого комітету, районних адміністрацій Одеської міської ради, контролює проїзд спецтранспорту в прибережну зону та пішохідні зони міста, здійснює охорону об'єктів культурної спадщини міста спільно з Національною поліцією України, забезпечує охорону громадського порядку в парках, а також залучається на охорону майна громадян та громадського порядку під час проведення загальноміських та спортивних заходів. У 2020 році працювало 38 постів установи. З метою охорони майна громадян та профілактики правопорушень на постійній основі проводиться патрулювання 5 паркових зон, а саме парк Шевченка, дендропарк Перемоги, Преображенський, Стамбульський, Грецький парки. Два парки, це Перемога і парк Шевченка, патрулюються цілодобовими пішими патрулями у складі 2 працівників кожний. Інші парки патрулюються силами мобільних груп швидкого реагування. Протягом року працівниками установи за скоєння різного роду правопорушень, а це вандалізм, дрібне хуліганство, розпиття спиртних напоїв в нестановлених місцях та інші, затримано та передано співробітникам поліції 52 особи. При цьому я скажу, що це ті випадки, коли просто профілактичної бесіди правопорушникам було недостатньо або правопорушення були досить грубі. Коли це можна було припинити на стадії от початку правопорушення і воно не мало якоїсь такої агресивної грубої форми, то достатньо було профілактичної роботи і ця цифра, мабуть, в рази відрізняється.
Також здійснюється патрулювання прибережної зони. Протягом року працівниками установи на трасі здоров'я зупинено 2078 мотоскутерів, які своїм хаотичним пересуванням створювали загрозу життю та здоров'ю відпочиваючих громадян. З власниками проводились профілактичні бесіди, після чого вони залишали прибережну зону. В тих випадках, коли, знову ж таки, профілактики було недостатньо, викликалась поліція, і в 12 випадках транспортні засоби затримувались. Також затримувались автомобілі, які знаходять стихійні проїзди, не заблоковані в прибережну зону на трасу здоров'я. Таких з'їздів, наприклад, в цьому році при обході знайдено 16, виявлено. Ця інформація передана КП «Узбережжя», і всі ці в'їзди силами міських комунальних підприємств всі заблоковані на сьогодні. У 2020 році було забезпечено охорону посадових осіб під час проведення 48 демонтажів, власники яких намагались перешкоджати цій роботі. Наступна комунальна установа – рятувальна водолазна служба Одеської міської ради. Вона є атестованою спеціалізованою аварійно-рятувальною службою, що має штат 145 співробітників, з яких 76 – це постійний штат і 69 – це сезонні працівники. 92% співробітників мають відповідні сертифікати про атестацію. Також є атестація безпосередньо самої установи, її свідоцтво номер 756-19 року. Установою розгорнуто роботу чотирьох базових рятувальних станцій. Це пляж Лонжерон, 13-та фонтана, пляж Лузановка та пляж Монастирський. 23 рятувальних поста виставляються з початком курортного сезону, а також 37 рятувальних постів знаходяться на орендованих ділянках пляжів. Всі рятувальні пости укомплектовані рятувальним майном, плавзасобами та переоснащені новітніми засобами рятування. Силами водолазного відділу служби обстежено 355 тисяч морського дна в акваторії міста. Завдяки плідній та кваліфікованій праці спеціалістів комунальної установи за період курортного сезону 2020 року врятовано 2450 осіб, з яких 282 – це діти. 1062 особам надано першу медичну допомогу, з яких 117, знову ж таки, це діти. 158 осіб передано бригадам медичної допомоги для надання відповідної кваліфікованої допомоги. Знайдено та повернуто батькам 345 дітей, які перебували на пляжах без нагляду дорослих. 29 осіб з силами співробітників виведено зі стану клінічної смерті та повернуто до життя. 11 осіб в цьому році під час купань загинуло, з яких 5 на комунальних пляжах, 3 особи на орендованих, 1 і 3 особи в акваторіях необладнаних і непризначених для купання. В більшості випадків це ті випадки, коли люди переоцінили свій фізичний стан, свої можливості, або були в нетверезому стані, або купались вночі, або під час запливу є випадки, коли у людей були серцеві напади, інсульт і так далі. На початку липня керівництвом департаменту та комунальної установи проведено нараду з орендарями розважальних закладів на узбережжі з метою недопущення відпочиваючих в нічний час та в нетверезому стані до купання на відповідних ділянках пляжів. Це є також серйозною проблемою, тому що згідно і міжнародних протоколів, і вимог, які є з цього питання в нашій державі, жодна рятувальна служба за винятком якихось екстрених ситуацій в звичайному режимі не здійснює рятувальні заходи в нічний час. Тому ми ініціювали проведення цієї наради для того, щоб залучити все ж таки і власників, і охоронні структури, які надають свої послуги на узбережжі, до того, щоб не допускати нетверезих відпочиваючих до купань в нічний час. 5 та 6 вересня 2020 року в складних погодних умовах 38 працівників комунальної установи на 10 моторних рятувальних плавзасобах були задіяні для забезпечення безпеки під час проведення міжнародних змагань з плавання на відкритій воді Ocean Man Odessa
2020. Кількість учасників змагань – 812 спортсменів. Зазначені змагання проводились на пляжі Ланжерон і за відгуками як спортсменів, так і суддів міжнародного рівня та всіх тих, хто приймав участь, була дана сама висока оцінка роботі рятувальної служби. Між траверсами 10 та 10А на пляжі Дельфін Приморського району, як всі знають, в листопаді 2019 року зазнав лиха танкер «Делфі». З метою недопущення травмування відпочиваючих працівниками комунальної установи було встановлено додатковий цілодобовий рятувальний пост, обладнаний відповідним рятувальним майном, двома матросами, рятувальниками з берега та водним патрулем на катері «Бриг» з моря. Постійно з допомогою гучномовця проводились профілактичні заходи з метою попередження відпочивальників про небезпеку пірнання з танкера «Делфі». Імпульсом до цього послужило, мабуть, всі пам'ятають ситуацію, коли з першим теплом з'явилось відео в інтернеті, де значна кількість людей на танкері здійснюють танці, там, очевидно, нетверезі, стрибають з нього і так далі. Після цього туди було прийнято рішення, виставлено цей пост, про який я говорив, і патруль, і жодної аналогічної ситуації у нас не повторилось до того часу, поки танкер звідти не ліквідували. Наступна комунальна установа – це центр інтегрованої системи відеоспостереження та відеоаналітики. Здійснює пошук людей за допомогою засобів відеоспостереження, фіксацію порушень публічного порядку та надзвичайних подій з метою подальшого формування відповідних органів та служб, забезпечує безперервну систематичну та оперативну обробку даних відеоспостереження та відеоаналітики. Центр 077 використовує у своїй роботі апаратний комплекс, спроможний одночасно обробляти та аналізувати інформацію з 2025 каналів, забезпечує роботу 3 моніторингових зали. Департамент муніципальної безпеки, СБУ та ГУНП України в Одеській області, а також 14 віддалених робочих місць. Використовуються засоби відеоспостереження в загальній кількості 1123 камери зовнішнього відеоспостереження з різними функціональними можливостями, а саме 677 оглядових камер, 22 роботи, 2 панорамних, 141 розпізнавання автомобільних номерів, 28 розпізнавання особи за рисами обличчя. Хочу сказати, що ми єдині в Україні, хто отримав сертифікат, вірніше атестат відповідності щодо вимог нормативних документів технічного захисту інформації, на підставі чого взаємодію з користувачами переведено в регламентний режим з персоніфікацією кожного запитувача інформації. Забезпечено технічне обслуговування iCloud-платформи, збору, обробки та накопичення відеоданих, страхування системи. Придбано програмне забезпечення оперативного пошуку транспортних засобів в системі відеоспостереження. Надано близько 700 послуг за звітний період до інтегрованої системи відеоспостереження та відеоаналітики в місті Одесі. Було здійснено таку кількість запитів та за різноманітними критеріями, а саме по розшуку авто 108655, в тому числі зі сторони правоохоронних органів 90163, по аналізу облич 284, в тому числі зі сторони правоохоронних органів 16, по перегляду архіву 68259, правоохоронцями 42400. Зареєстровано випадки фіксації номерних знаків, які знаходяться в розшуку, 4301. Протягом року в рамках програми «Безпечне місто Одеса» установою було придбано та встановлено 114 одиниць камер зовнішнього спостереження та 25 одиниць за ініціативою громади. Закінчуючи свою доповідь, мабуть, у двох словах вважаю за необхідне зупинитись на тих наших планах, які ми плануємо реалізувати в цьому році. Перший пілотний проект – це створення так називаємо «Острівця безпеки». Він тестовий зараз один, знаходиться в парку Перемоги. Він підключений і є частиною системи відеоспостереження, де обладнаний відповідними камерами, виконаний з антивандального матеріалу. Він дає змогу
звернутися оперативно, зв'язатись з нашим черговим для того, щоб викликати допомогу або в вигляді нашого наряду, який, як я вже казав, постійно патрулює парк Перемоги, або ж викликати служби 102, 103 або інші. Або ж цю допомогу звернутися за допомогою для себе у разі вчинення до цієї особи злочину, або повідомити органи, да, відповідні служби про якусь інформацію, яка їх може цікавити, знову ж таки, про скоєння правопорушень. Другий проєкт – це безпечна школа. Він досить значний час обговорювався і зараз отримав таку активну фазу досить розвитку. Він розглядався і на депутатській комісії законності, особливо після того, як в Одесі пройшла велика кількість анонімних замінувань шкільних та дошкільних заходів, нами розроблено проєкт «Безпечна школа», який передбачає комплекс заходів. Це встановлення на периметрі шкіл камер з функцією аналітики, які здійснюють охоронні функції, на вхід до школи камери з розпізнавання облич, знову ж таки з аналітикою, при можливості туди може додана бути функція термоскринінгу і так далі. Також встановлення в шкільних закладах постів з охоронців, ну не сторожів, як до цього це робилося в цих закладах, а безпосередньо охоронців комунальної установи «Муніципальна варта» і обладнання кожного поста, крім цього, кнопкою тривожного виклику. Зараз таким чином обладнано, як пілотний проєкт, три шкільних заклади, які найближчим часом будуть представлені і депутатському корпусу, і громадськості, і в залежності від фінансових можливостей бюджету і побажань і питань забезпечення питань безпеки буде прийнято рішення, яке саме з цих проєктів буде реалізований. І третій проєкт, він також як пілотний вже відпрацював, це обладнання в місті камер автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Як пілотник він працював літом минулого року і кількість порушень, які зафіксувала за місяць камера, я зараз не пам'ятаю на пам'ять точну цифру, але це десь, здається, більше 2000 там, за місяць буквально, з фіксацією номерів, з усього-усього. Такий проєкт в Києві вже працює з минулого року, там таких комплексів встановлено в місті десь 50 чи 52, здається, і на сьогодні це в опрацюванні, я думаю, що такі комплекси запрацюють у нас в місті. На цьому я закінчу свою доповідь. Якщо в присутніх або тих, хто дивиться мою доповідь, є питання, я з задоволенням постараюся на них відповісти. Дякую. Дякую. Скажіть, будь ласка, острівець безпеки в парку Перемоги. Якщо людина звертається, скільки треба часу, щоб підійшов, під'їхав представник муніципальної варти або поліція? Скільки часу потребує ось ця допомога? Ну, для того, щоб зв'язатись з черговим нашим, потрібна секунда, ми натискаємо кнопку, не потрібно ні номер ніякий набирати, нічого, ми натискаємо кнопку, одразу маємо зв'язок з черговим. Якщо це надання допомоги, для цього надання допомоги достатньо нашого наряду, який там знаходиться, знову ж таки, постійно, то вони, скажімо так, в кроковій доступності. Да, парк має кілька гектарів, але у них є радіостанція, і, скажімо так, в залежності від того, де вони знаходяться від цього місця, ну, мова йде про хвилини, або це може бути одна хвилина, може бути 10, якщо вони знаходяться в іншій частині парка. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку це досить оперативно, я рахую тоді, коли ця допомога потрібна. Якщо ж ця допомога виходить за межі компетенції, скажімо, охоронної структури і потрібна поліція або медична допомога, знову ж таки, в рамках невідкладної у нас більшість співробітників мають навички надання такої допомоги там до приїзду швидкої, але ми також можемо оперативно її викликати, може, наш черговий.
Зараз з'явилася така послуга у поліції, як поліцейський в смартфоні. Це я починаю своє питання. Чи можливо якусь таку функцію для порушників на трасі здоров'я, як ви сказали, про скутери, мотоцикли, коли це посередині траси і неможливо знайти співробітника муніципальної варти, бо на початку і кінці трасі будки, щоб сфотографувати та надати цю інформацію? Міським головою десь, мабуть, в минулому місяці було ініційовано проведення спільної зустрічі після резонансного ДТП, де нетверезий водій здійснив наїзд на двох дітей, які переходили дорогу по пішохідному переходу. Було ініційовано зустріч, де було намічено цілий ряд там спільних заходів, в тому числі і встановлення камер, і взаємодії, і реагування всіх груп швидкого реагування охоронних структур на грубі порушення, якщо вони бачать. І тут же керівник патрульної поліції закликав всіх присутніх, щоб вони довели це до персоналу, що є мобільний додаток MyPol, в який вони просять фіксувати ці порушення і давати їм, і вони на них також намагатимуться реагувати. Добрий день, Євгеній Коган, у мене буде ряд питань. Віктор Леонідович, перший вопрос, повернемося. Вибачаюсь, а не можете українською? Давайте я пока... Мені досить складно вас розуміти, будь ласка, давайте. Давайте я все-таки попробую по-русски, для того, чтобы не тратить ни ваше время, ни свое. Скажите, пожалуйста, я понимаю, что ваш департамент изучает передовой опыт, это я вернусь к Парку Победы, где сегодня, в принципе, полицейские формирования или другие по охране общественного порядка используют такие современные методы, типа вот как дроны и другие, так сказать, средства для контроля значительной территории. Как, вот такого рода способ контроля вы не рассматривали? И что для этого, если рассматривали, то какие были предложения для городского совета в плане организации и приобретения подобного оборудования? Дякую за питання. Мы намагаємось бути сучасними и розвиватися, как кажуть, в ногу з часом и в позаминулому. Мабуть, році, у 19-му, нами було піднято це питання і було виділено фінансування для придбання дрона. Причому цей дрон також є сертифікований і є частиною системи відеоспостереження. Тобто це не просто там камера з лопастями, яку придбали на 7-му кілометрі, а це дрон, який може одразу передавати дані безпосередньо в систему, не порушуючи її цілісність, як сертифікованої, то про що я говорив. І ми його активно застосовуємо і під час охорони громадського порядку, під час обстеження різних об'єктів незаконного будівництва, в тому числі під час проведення демонтажних робіт і для фіксації безпосередньо самого напрямку. Тобто у нас є така техніка, і ми її досить активно застосовуємо. Так, тепер вернемося до основної частини, сказати, вашого отчету. Отчет – це, прежде всего, про деньги. Это не, ну, деятельность само собой, но, в принципе, такого рода отчеты департаменты и управления детского городского совета посвящают вопросу их финансового состояние и использование реализации целевых программ, которые есть в городе. Вот, в принципе, вы назвали цифры, которые пошли по беспечным мисту Одесса. Правда, вы забыли прокуратуру упомянуть, сколько она получила по этой программе. А прокуратура не является участником программы. Не получила. Хорошо. И судовая охрана тоже. И речь идет о 2020 году. Переписка там з ними велася, але вони не є учасниками Хорошо. Програми і кошти їм не Но ви не назвали цифру, скільки городський бюджет тратить вообще на вашу структуру, тобто содержання, приобретення інвентаря і прочее, прочее, прочее. Я зараз відповім на цю цифру, зараз постараюсь так досить доступно на неї відповісти. Основна кількість коштів, які витрачаються на отримання охоронної структури міської, це ті кошти, за які вони отримують заробітну. Ну, це буде більш, якщо я скажу, наприклад, просто там 10, 20, 30 мільйонів, то я думаю, що для містян ця цифра, ну да, це багато, мабуть, а що це за цифри? Тому я постараюсь більш доступною мовою роз'яснити. Це насправді важливе питання, і я за нього дякую.
І то, що я зараз називаю, я відповідаю за ці цифри і готовий їх більш детально потім доповісти. Вони, в принципі, є на сайті, можуть їх вивчити і все інше. Так от, що стосується охоронної структури. Почнемо з заробітної плати. Заробітна плата охоронця складає в межах 6 тисяч гривень. На сьогодні це досить невисока зарплата, я думаю, всі зі мною погодяться. Тому, на жаль, у нас такий стабільний робочий некомплект в нашій структурі, десь в межах 20% ми не можемо набрати людей. Що стосується послуги, яку ми надаємо місту, ми не надаємо взагалі комерційних послуг. Тобто охоронець, отримуючи заробітну плату, там, де це групи швидкого реагування, також місто утримує транспортні засоби, виділяє ГСМ відповідно. І ми провели розрахунок собівартості послуги, яку надає охоронець, для того, щоб дати собі такий звіт, власне, не тільки собі, а й громаді, чи доцільно взагалі утримувати охоронця, чи можливо наняти вже готову структуру, яка би виконувала ці функції. Скажу так, що вартість людиногодини охоронної структури коштує 50 гривень година. От я фіксую цю цифру, 50 гривень година. Для порівняння, стільки ж коштує мінімальна вартість охоронця в Нацгвардії, наприклад. Для порівняння, вартість людиногодини в УДСО, в Управлінні Державної служби охорони, які також надають охоронні послуги, коштує 180 гривень. Є охоронні структури, які мінімізують пропонуємо сплату за людиногодину, і вона десь теж може бути в межах 50-48, хоча це така досить умовна цифра, тому що ті структури, які дають цифру відверту і пряму, то вона має десь 80, 100, більше 100 гривень за людиногодину. Ті, які пропонують 50, це тільки на момент підписання угоди, а потім виявляється, що потрібно не один охоронець, а два, множимо на два, а потім окремо потрібна кнопка тривожного виклику, а це окремі кошти, а потім ще потрібно спецзасоби, це окремі. Я це до того хочу сказати, що нижчої вартості послуги, ніж ту, яку надає місту міська охоронна структура, немає. Ми це вивчали, ми дивилися для того, щоб розуміти, а можливо потрібно нас зменшити або взагалі варто ліквідувати, якщо вона проїдає бюджет. Ну я на сьогодні хочу сказати, що варта бюджет не проїдає, а навпаки економить. Більше того, я думаю, що ні УДСО, ні Нацгвардія не зможе одночасово забезпечити таку кількість людей на тих об'єктах, на яких сьогодні муніципальна варта несе службу. І не я придумав вислів про те, що той, хто не хоче утримувати власну, да, армію, той утримує чужу, да, є такий вислів. А взагалі, мабуть, коли питання йде про безпеку, то, мабуть, це важливіше. Ну, скільки коштує безпека громадянина? Да? От, наприклад, я там в доповіді про роботу рятувально-водолазної служби називав цифри, скільки дітей знайдено, скільки врятовано, скільки виведено стану клінічної смерті. Як це порахувати в коштах, скільки коштує людське життя, або на якому етапі, от ми на етапі, там дитина загубилась, да, ми її знайшли. Добре, що це було на цьому етапі, що дитина просто там йшла по пляжу, плакала, шукала маму. Далі могло бути, дитина могла впасти з пірса, знову ж таки, втопитись і так далі, і так далі. І ці цифри, вони не надуті, це не просто цифри, які керівник служби там записав. Кожна ця цифра – це рапорт охоронця, це конкретне прізвище, конкретна людська доля. Якщо можна, тоді назвіть хоча б численність департаменту муніципальної охорони. Значить, я наголошую, що департамент муніципальної варти – це департамент муніципальної безпеки, це міський орган виконавчої влади. Це 40 посад чиновників. А окремо є три комунальні установи. Комунальна установа муніципальна варта – це 300 посад, з яких укомплектовано десь в межах там 240. Скільки укомплектовано, Геннадій Сергійович? Наразі складає 33 посади. На сьогодні 33 посади не укомплектовано. Як я вже казав, рятувально-водолазна – 145, з яких частина, там приблизно половина – це сезонні, половина – ті, які в штаті.
І служба цивільного захисту 077. Служба цивільного захисту, управління цивільного захисту, воно не 077, управління цивільного захисту входить в структури департаменту. Це реорганізований в позаминулому році, якщо ви пам'ятаєте, був департамент оборонної роботи, який реорганізували, і напрямок цивільного захисту передали в департамент. І наш департамент займається цивільним захистом, це, здається, там 7 чи 8 посад. Скільки посад, Олександр Петрович? 13 посад служби цивільного захисту. Що стосується установленої 77, десь порядка 70 осіб. Скільки? 42 чоловіки, штат 077. Ще вопрос такий, так сказати, вернемося к безпечному місту Одеса. Ви називали, що ми оказали помощь прикордонной службе, в том числе приобретение двух автомобилей. Скажите, пожалуйста, насколько я знаю, то автомобили, которые приобрели для прикордонной службы, это Toyota Corolla, то есть это не какие-то специализированные автомобили. Меня интересует, это было приобретено по просьбе, такие автомобили были приобретены по просьбе самой прикордонной службы? Так, я задавав це питання, коли там же насправді ця процедура досить складна. Вони спочатку пишуть листа, звертаються, щоб її включили, потім обґрунтовують, що вони збираються, на що витрачати ці кошти. І після цього приймається рішення, яке виноситься на сесію, про те, затвердити чи ні кошти на придбання. І я задавав питання безпосередньо керівнику прикордонної служби на оце, що ви зараз задали, на щодо автомобілів. Ці автомобілі видані в їхній патрульній групі швидкого реагування. Так, це автомобілі Toyota Corolla, які використовуються безпосередньо в місті їхніми патрулями. Знову ж таки, можете запитати керівника, він більш детально вам доповість. Я хотів, я запитаю. Ну, я цікавився. При случае, я просто, хорошо. Следующий вопрос. В принципе, можно назвать сумму, которую потратил городской бюджет на организацию спецпоста на танкере «Делфи»? И собирается ли департамент, либо городской совет выставлять какие-то претензионные вопросы, связанные с этим, за этими затратами, в качестве компенсации этих затрат? Значить, суму я зараз, мабуть, точно не скажу, але ми готували окремо, ми робили прорахунок з цього питання, куди включили, там крім рятувального поста, як я казав, був водний патруль і був ще патруль муніципальної варти, тому що там часто були конфлікти, де потрібно було все ж таки втручання охоронців. Це все було враховано, мені здається, в межах 40-50 тисяч гривень в місяць на протязі кількох місяців витрачувалось безпосередньо на це. І це включено, це все прораховано з урахуванням табелів робочого часу і так далі. І це все окремим офіційним листом направлено в юридичний відділ для включення в загальний позов до власників по відшкодуванню збитків. Там же є ще питання, де нанесено шкоду окремо екології, окремо засобам інженерного захисту, там пірсу, волнолому і так далі. І туди включено також наш позов по витраченим коштам. Следующий вопрос. Ваш департамент координує діяльність, зв'язану з, приміщеннями цивільного захисту, то есть бомбоубежище, пожарні водойми. Вот эта работа была проводилась на протяжении прошлого года. Какие были затраты и кто их понес, и в принципе, какой результат этой деятельности? Значит, ми не являємося розпорядниками коштів, які виділяються на утримання засобів протипожежного захисту або цивільного захисту. В нас є функція, вона навіть не контрольна, це такі перевірки, які інформативні, які носять, скажімо, консультаційний характер. Але цих перевірок я вже доповідав, що службою цивільного захисту обстежено всі шкільні, дошкільні заклади. І всі питання, де ми виявляли порушення, вони всі підняті і доведені до керівників відповідних департаментів. Відправляються довідки, потім ми отримуємо... Там є питання, які не потребують, знаєте, таких значних фінансових коштів. Наприклад, в школі відкриті двері, за якими знаходиться електрощитова. Для цього не потрібно багато коштів, щоб там повішати замок, розумієте? Я як приклад наводжу.
то або шкаф, який закриває протипожежний вихід. То ті питання, які не потребують значних фінансових коштів, ті питання вирішуються. А ви мене хоч слухаєте чи ні? Я бачу голову. Да. От. Такі питання ми направляємо довідки, як правило, Буйнєвіч. Вона, відповідно, зі своїми фахівцями впливає на це. Там, де вони це можуть швидко усунути, ми отримуємо відповіді про те, що це усунуто. І потім, для того, щоб впевнитись, надсилаємо повторні перевірки з цього питання. Ті питання, які потребують значного фінансування, вони також підіймаються і доповідаються, інформується департамент, окремо надається інформація міському голові, і вони також досить, я наскільки знаю, досить серйозні кошти виділяються для того питанням забезпечення протипожежного захисту. Я просто сошлюсь на первоісточник, я відкрив положення про ваш департамент, пункт 2.2.3, Подпункт 24, где написано «Организую проведение технической инвентаризации захисних споруд цивильного захисту, включно с их захисными спорудами». Я просто спрашиваю, эта работа требует либо, как говорится, нахождения таких специалистов в штате вашего департамента, либо это оплаченное каким-то специализированным… Нет, это співробітники департаменту цього управління цивільного захисту, які також в постійному режимі є графіки, вони здійснюють обстеження цих споруд. Ця робота проводиться постійно. І є окремо довідки з цього питання і все. В принципі, а де такого роду інформація розміщена в відкритих доступі, щоб, допустим, люди знали, де знаходиться, так сказати, подобне сооружение і степені готовності прийняти в случае возникновения ситуації? Олександр Петрович вам зараз більш детально розкаже. Кожен місцянин може тепер подивитися захисні споруди на дубль ГІС, набирає бомбосховища, і вся локація є на карті. Всі. Балансоутримувачі – це ЖКС. У разі виникнення загрози балансоутримувачі забезпечують безперешкодний доступ до бомбосховищ. Люди повинні знати, де вони знаходяться, а ті, у кого вони на балансі, повинні надати можливість ними скористатись у разі необхідності. Хорошо. Віктор Володимирович, ще вопрос. Дійсно, департамент і муніципальна варта провели роботу. Сьогодні уменьшилось кількість фотографів, які використовують, допустим, так сказать, зверей или животных, и количество попрошаек, которые есть на туристических локациях города, ну и не только туристических локациях. Такого рода работа будет продолжена в 2021 году, и какие, так сказать, дополнительные затраты на это идут или нет? Кошти на це не витрачаються. Я так скажу, що у нас і правових важелів впливу на таку категорію громадян, власне, немає, як і не входить в принципі, охоронець там варти, да, не зобов'язаний на це реагувати, тому що немає на це правових підстав і можливості, наприклад, скласти протокол. Але ж є таке питання, як громадський обов'язок. Тобто, в принципі, кожен громадянин, також, як і ми, себе до них відносимо, вправі і, мабуть, повинен на це впливати. І я вам скажу, що персонал комунальної установи на це націлений в першу чергу, в тому числі, і досить активно цю роботу проводить. Розумієте смисл того, що я кажу? Тобто, не будучи за це відповідальним напряму, і без там, виділення якогось додаткового фінансування, але якщо наряд патрулює і бачить правопорушення, в тому числі таке, він на нього реагує. Або робить зауваження, якщо цього достатньо, або викликає поліцію. Тобто, ми цю роботу проводимо постійно і системно. Може бути, так сказать, не финальный, но какой-то такой крайний вопрос. Скажите, пожалуйста, в принципе, департаменту коммунальной установки муниципальная варта, оказывается ли помощь, ну, скажем, от предпринимателей города Одесса, от каких-то других структур, там, в виде передачи в пользование оборудования и прочее, прочее? Если да, то что было в прошлом году? Я вот намагаюсь сгадать. Ну, например, я так скажу, что... Наприклад, під час
проведення оцих змагань Ocean Man, то, що я ще так зараз прийшло мені зразу на думку, ми також до цієї роботи запрошували на таких добровільних началах підприємців, які мають сертифікований водний транспорт у вигляді скутерів, які також забезпечували, наприклад, безпеку. Тобто їхні скутеристи на їхніх скутерах також нам допомагали забезпечувати, наприклад, проведення цих заходів. Чи ще щось передається? А, у нас три службових автомобілі комунальної установи «Муніципальна варта» знаходяться в оренді підприємства, не пам'ятаю зараз назву. Вони передані муніципальній варті ще до мого призначення на посаду, десь в 2017 році. Три автомобілі L200, які знаходяться в варті, не є власністю міста, є власністю підприємців, які їх передали в установу. Ми їх утримуємо, заправляємо відповідно все, але це не наші транспортні засоби. Мабуть, це все. Хорошо, скажіть ще, будь ласка, от злощасний автокран на базі КАМАЗа, який у вас є, числиться на цьому, яка його судьба? Нам його передала установа КП, як же воно правильно називається, а Одесапроект, він знаходився в них, коли вони проводили, мабуть, демонтажні роботи. Потім, коли ця функція була передана нам, нам передали цей автомобіль, йому, я не пам'ятаю, може 15, може 20 років тій машині, і вона в досить плачевному стані, вона стоїть, не експлуатується, вона несправна. И последний вопрос. Скажите, пожалуйста, в принципе, запросы, ну, так сказать, те запросы департамента и ваших коммунальных установ, которые для функционирования, на какой процент примерно, если так можно выразиться, удовлетворяются из средств городского бюджета, как вы считаете? Для обеспечения, так сказать, нормальной деятельности вашего департамента. Я не зрозумів запитання ще раз, будь ласка. В какой степени удовлетворяются запросы к, допустим, департаменту финансов, либо, ну, так сказать, для финансирования вашей нормальной жизнедеятельности средств городского бюджета? Чи достатньо нам финансування те, яке виділяється? Да, и лучше даже как-то выразить это в процентах. Ну, це важко виразити в процентах, розумієте. Коштів всім завжди не вистачає, так скажемо, да, не вистачає. Звичайно, ми хотіли б зарплату охоронцю не 6 тисяч, наприклад, да, а 10. От рахуйте процент, як мінімум 10. Тоді ми змогли би там і доукомплектуватись, і можливо вимагати чи пред'являти більше вимог до охоронців в частині кваліфікації і всього іншого. От рахуйте, наприклад, да, тоді це там 40%, якщо говорити про фінансове утримання безпосередньо охоронців. Але ж є можливості бюджету і є інші напрямки, які є не менш пріоритетні, як охоронні. Я хочу також таке, мабуть, вдале запитання подякувати, тому що завдяки, з одної сторони, активній позиції там з цього питання керівника рятувально-водолазної служби, і завдяки тому, що міський голова все ж таки знайшов можливість і пішли на зустріч, змогли в минулому, і здається, в позаминулому сезоні підняти зарплату рятувальникам, не всім, які в штаті, там, розумієте, ті, які, можливо, сидять в кабінеті, а ті, які безпосередньо стоять на вишках і патрулюють акваторію, ті, які рятують людей, ці рятувальники в сам рятувальний сезон, там, з травня по вересень, отримують досить високу для співробітників комунальної установи, здається, 14 тисяч, так, Іллі, Степан Миколаївич? 12 тисяч. До цього це було там 4 тисячі. Розумієте, яка була категорія охоронників на 4 тисячі? Це або просто ентузіасти, або ті, хто просто собі шукає якось заняття. Спасибо большое. Напомню, сегодня в городском пресс-центре Одессит состоялся отчет Департамента муниципальной безопасности Одесского городского совета о работе в 2020 году. Отчет представил директор департамента. Спасибо.